Радіо UA Чикаго. Добалакався. Ігоря Гіркіна-Стрілкова зажадали перевірити щодо дискредитації Збройних сил Російської Федерації одразу два відділки МВС – Московське та Пітерське. Такі собі прихильники, зокрема, образилися на ролики, де терористи звинувачують російську владу у тому, що військові дії не розпочалися у 2014 році. Особливо ображеною виявилася дама на ім'я Тетяна з Новосибірська. За її версією, колишній міністр оборони ДНР живе у Пітері, що не факт. Саме тому за справу, окрім московського, взялося й пітерське МВС. І журналістами Тетяна спілкуватися відмовилася, заявивши, навіщо мені говорити з журналістами, я сама при погонах. До того ж, Гіркіна хочуть перевірити на шахрайство, мовляв, жодним чином не звітував про пожертви на потреби спецоперації. Також, друзі, є інформація, з якою ми, в принципі, хочемо і з вами поділитися, і тим часом привітати наших ворогів росіян, оскільки там тепер офіційно можуть посилити повістки, можуть присилати повістки і посилити мобілізацію саме через електронну пошту. Тому вітаємо вас, мовчалися. Тепер ви можете піти на війну і стати 200-м всього-навсього через імейл. Президент Росії Владимир Путін підписав цей закон про єдиний реєстр військовозобов'язаних. Що скажете про цей реєстр? Ці вітання від щирого серця, від всієї душі. Так їм і треба. Та тільки шкода, що ми мусимо будемо з ними всіма цим напливом відходів розбиратися на нашій території. Ну, але така наша доля. Друзі, також хочемо вам сповістити ще новини. Радіо UA Чикаго.